Ми маємо зробити все, щоб відмінити цих два зрадницьких законопроекти. В такий спосіб, щоб на табло не було жодної реакції табла, і тільки видані були цифри, і сьогодні ми маємо інформацію, що вже текст є сфальшований, тож такого ще не було. Після прийняття цих законів, як Обама, так і президент Польщі відмовилися поставляти будь-яке озброєння на територію України. І чітко заявили, сказали, якщо сьогодні ви домовилися з Росією про мир, якщо ви сьогодні взяли до уваги мінські ці протоколи, які були підписані Кучмою, сепаратистами і Зурабовим, ви тоді взяли на себе відповідальність, і через те ми більше уже з вами як таких справ не хочемо мати. У бурі нардепа й неправдива, на його думку, офіційна інформація від керівництва держави про загиблих в АТО. Я вам офіційно заявляю, що за останні два дні загинуло 80 військовослужбовців. Вони подають два. Не схвалює Василь Деревляний і адміністративну реформу, яку, за словами нардепа, готує керівництво держави. На Тернопільщині, каже, планують створити лише три райони – Кременецький, Тернопільський та Чортківський – і 44 сільських ради замість 6 сотень, які є сьогодні.